Таня! Скажи, Саша. Ти! Привіт, Саша! Це психологічна кімната у Хмельницькій дитячій обласній лікарні. Тут працюють з хворими, котрі знаходяться на лікуванні у стаціонарі. Саме до цієї кімнати з трирічним сином вперше прийшла Олександра Врищ. Що тобі тут подобається? Скажи нам, будь ласка. Мені тільки подобається жовтий. Жовтий колір подобається. А іграшки які подобаються? Не знаю. Не знаєш? Всі подобаються. То що? Він обирає для себе кольори, які йому підходять, які йому подобаються. Обирає іграшки, з дітками спілкується, грається. Жінка впевнена, заняття з психологами для дитини корисні. В палаті постійно перебувати для дитини навіть морально дуже важко. А така кімната буде розряджати обстановку і для дитини буде набагато легше. Донька Альони Гаврилової перебуває на лікуванні у закладі 5-й рік. Жінка каже, відкриття кімнати психологічної підтримки у медзакладі необхідно. Ми до психологів окремо ходили. І тут, і окремо дочасних. Це дуже дорого дочасних ходити з психологів. А тут ми дуже задоволені приходити безкоштовно, якби тут вони знаходилися. Психологиня Людмила Фролова каже, оскільки пацієнти знаходяться в певному закритому колективі тривалий час, поки перебувають на лікуванні, взаємодія з іншими дітьми допоможе їм почуватися краще. Ми намагаємося підібрати вправи таким чином, щоб задовольнити потреби дітей всіх. Зрозуміло, що у всіх різні можливості, різні потреби, різні особливості, але це можливо. Подібна щоденна психологічна реабілітація – відпочинок для малечі, яка перебуває на лікуванні у медзакладі, розповідає його директор. Лілія Брухнова. Важливо, щоб діти, які перебувають в стінах нашого закладу, мали для себе комфортний мікроклімат, щоб матусі, які також з ними перебувають, вони в певній стресовій ситуації, так як діти хворі, вони повинні знаходитися вдалині від будинку свого, від своїх звичних побутових умов та комфортно. Вони почували себе досить зручно. І саме важливо, щоб ми створили тут таку психологічну обстановку, за якою дитина би себе почувала досить комфортно. За словами Лілії Брухнової, облаштували кімнату за гроші благодійників. Директорка додає, тут працюватимуть лікар-психолог і психотерапевт. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.